Суд по справі очільника одеської організації «Традиції порядок» Іллі Попкова розпочався з півторагодинною затримкою. Розглядала апеляційну скаргу колегія суддів на чолі з Олександром Толкаченком. Захисник підозрюваного Олег Клименко надав суду копію документів, які підтверджують навчання Іллі Попкова на денній формі у вузі. Цей факт був одним з аргументів щодо необхідності зміни запобіжного заходу підозрюваному. Прокурор Дмитро Радзілевич виступив проти цього. Бачаємо ризики, передбачені статті 177, а саме впливання на свідків, на потерпілих або переховування. На всі доводи сторони захисту щодо того, що підозра є необґрунтованою. Хочу зазначити, що підозра є обґрунтована, яка зібрана та ґрунтується на тих доказах, які здобуті законним шляхом. На думку сторони захисту Іллі Попкова, правоохоронці не змогли довести та обґрунтувати підозру, а ризиків щодо лідера організації немає. Для прийняття рішення судді відправились до нарадчої кімнати. За кілька хвилин головуючий суддя Олександр Толкаченко озвучив рішення. Задовільнити апеляційну скаргу та призначити підозрюваному нічний домашній арешт з 20-ї години до 6-ї години наступної доби. Чи задоволений рішенням, розповідає адвокат Олег Клименко. Я задоволений рішенням, яке було винесено. Тільки що я звертав увагу на те, що суд, скажімо так, от початок запобіжного заходу відносно мого довірителя починається з 20-ї години, це не дуже зручно, але, мабуть, це обґрунтовано тим, що суд врахував його денну форму навчання. Напряме питання, судді, чи є у вас будь-яке обґрунтування, яким чином мій підзахисний зможе вплинути навіть на працівників поліції, да? Тобто, чи будь-яке інше обґрунтування, мабуть, цим ризиком існує. Прокурор сказав, ні, не існує. Він прямо зазначив, ні, не існує. Тому фактично визнав свою необґрунтованість своєї позиції. Не погоджуюся з позицією прокурора і його клієнт Ілля Попков. Прокурор ніяк не обоснував свою позицію і напрямую вопрос, яким же образом я можу впливати на свидетелей или же как-то мешать следствию, он ответ дать не смог. И, разумеется, что же это за такие способы, которыми я могу повлиять на свидетелей, которые недоступны будут мне, да, при выборе более мягкого средства, ну, моего ограничения, которые мне не были якобы доступны сейчас. Ну, то есть в чем, собственно, проблема того, чтобы я мог днем, допустим, посещать свое учебное заведение? Нічний домашній арешт Іллі Попкову встановили до 28 жовтня. Які ризики вбачає в такому рішенні, розповіла організаторка Одеса Прайд Анна Леонова. Для нас це була зараз дуже неприємна новина. Я поясню, чому. До цього в течение останніх 2 років ми неодноразово сталкувалися з Іллею Попковим, коли він совершав різні дії, направлені на розжигання ненависті в отношении ЛГБТ-людей в Одесі. В частности, он срывал мероприятия, которые проводились и нами, и нашими партнерами, и так далее. И ни разу за эти 2 года Илье Попкову не мешала его учеба в университете. Мы неоднократно его видели в учебное время, во время, когда идут сессии, на каких-то акциях, митингах. Прокурор Дмитро Радзілевич від коментарів в Суспільному відмовився. Ольга Циктор, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.